Майже 2000 вантажівок заблоковані на в'їзд в Україну. Великі черги утворилися біля 3 пунктів пропуску. Від вчора польські перевізники розпочали блокування також виїзду на територію ЄС з одного з пунктів пропуску на Львівщині. Наша кореспондентка Христина Гашенко побувала у Польщі та поспілкувалася з водіями та протестувальниками про ситуацію по той бік українського кордону в ексклюзивному репортажі. На узбіччі польської автотраси вишукувались українські вантажівки. На шляху додому машини розтяглися на майже 20 кілометрів. Зараз я знаходжуся біля пункту пропуску Гребенерова Руська. У черзі тут понад 400 вантажівок. Українські водії у своїх фурах живуть уже третю добу. До України польські протестувальники пропускають щогодини одну вантажну фуру та дві із продуктами, які швидко псуються. Без черги проїжджають водії із гуманітарною допомогою та небезпечними вантажами, а також автобуси та легковики. У черзі і Максим везе в одну із українських лікарень медпрепарати. Я не скажу, що це є небезпечно стояти. Ну, це якби медикаменти, це не є небезпечний вантаж. Але це є самі розуміють ліки. Хтось їх може потребувати. Я їхав на браму, тому що сказали, що вони приїжджають. Поляки сказали, що вони не приїжджають, тому що це не пов'язано зі життям смерті. Це не є кров. І мене розвернули назад. В українських водіїв у черзі закінчуються харчі. Кажуть, знали про страйк, але не думали, що так надовго. Плитка, остався один балончик, і то там десь пів балончика. Їсти нема чим готувати. Холодильник уже. Дивіться, що в мене в холодильнику осталося. Яйця там 2 штучки осталось, кусочок колбаси, паштетик. Все, більш немає нічого. Води також немає. Водії розповідають, польські страйкарі пропонували їм їжу, втім, українці від продуктів колег відмовилися. Вони нас питаються, не пустить додому. І я піду ще потім до них на колінах просить їсти чи води. Та я ніколи в житті цього не дозволю собі. Від учора на польській дорозі утворилася нова черга вантажівок. Страйкарі заблокували проїзд для українських фур, які прямують до Європи. Стоять і бензовози. Водії припускають, через блокування в Україні може поменшити пального на заправках. Ясне діло зменшиться, якщо машина одна в місяць зробила 3-4 ходки, а зараз 1-2, то чим возити? Більше нічим, тільки автомобільний транспорт возить нафтопродукт. Щогодини у черзі вантажівок лише більше є, щоб зменшити навантаження на польській дорозі. Та потрапити додому українські водії організували перемовини із страйкарями. Розмовляли про те, щоб домовитися, щоб було 5 машин в годину хоча б пропускали. Там, вони не хочуть, потім щоб 2 машини. А вони, так як сказали, так як було, так і буде. Польські перевізники блокують проїзд неподалік самого пункту пропуску. На узбіччі намет. Там водії харчуються. Кажуть, зміну міняють що 10-12 годин. На дорозі розмістили 7 фур із плакатами про свої вимоги. Зокрема, скасувати електронну чергу для польських порожніх вантажівок, які виїжджають із України, та скасувати спрощені міжнародні правила перевезень для українських перевізників. Кажуть, саме через спрощену процедуру українці створили конкуренцію на ринку. Ваші перевізники приїжджають до нас порожніми і вантажать у нас за півціни, як ми вантажили. Це неправильно. Іде проїздом в Люблін і вантажить в Нідерланди. Платять штрафи, їдуть далі і грузять. Ми не маємо права перевозити вантажі між країнами Європи. Ми не маємо права їхати з Польщі, з Литви, в Німеччину. Це називається каботаж. Ось і все. Тобто ми вивозимо вантаж з України, який Україна зробила, в Європу, і з Європи забираємо свій вантаж, веземо назад в Україну. На тому крапка. Ми от контейнера возимо. У нас в Одесі заблокировані порти, контейнера всі пішли Румунія, Польща, Голландія там і Германія. І ми вивозимо свої контейнера, яка тут може бути, що ми їх забираємо роботу. За такий простій у Польщі українським водіям грошей компанія-перевізник не платить. Ніхто за це не платить. Це справа. Оце ми стоїмо як в заложниках. Тобто ви можете залишитися без роботи? Так, це однозначно. Польські страйкарі кажуть, стоятимуть на кордоні, поки їх не почує влада. Наразі їхні представники ведуть перемовини із Міністерством транспорту. З українського боку розблокуванням кордону займається Міністерство громад.
За інформацією, ми звернулися до Міністерства з розвитку громад, втім, там поки тривають перемовини, жодних коментарів не дають. Тож, скільки ще чекати українським перевізникам у черзі, наразі невідомо. Тим водіям, яким пощастило уже потрапити в Україну після триденного простою, своїх емоцій не приховують. Кажуть, раді, що на рідній землі. Раді, ну раді. Поїдете ще до Польщі? Поїдемо, куди нам добратися. Тепер українські водії розмірковують, як заїхати до Польщі через незаблоковані пункти пропуску. А таких по Україні лишилося всього 2. Із Польщі Христина Гашенко, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.